Вітаю, я вас Іванов. Мій співрозмовник сьогодні – командир роти батальйону «Свобода», лейтенант Нацгвардії України Євгеній Рапай. Пане Євгенію, я вітаю вас. Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую. Традиційно я хочу розпочати з подяки Збройним силам України, вашому обличчю, вашій особі сьогодні і всім, хто нас захищає. Подяка тим, хто зараз захищає наше життя і свободу, і вічна пам'ять тим, хто назавжди залишився на цій війні. Також я хочу попросити на початку глядачів, це все ж таки YouTube, щоб рекомендував він і іншим глядачам теж, одразу тисніть лайк під цим відео, для того, щоб і інші глядачі знали правду про цю війну. Пане Євгенію, сьогодні звітує Генштаб, що найзапекліші бої тривають за Бахмут і Мар'їнку протягом минулої доби. Завдяки злагодженості дій підрозділів Сил оборони та героїзму українських воїнів було відбито 49 атак противника, повідомляє сьогодні Генеральний штаб України. Яка ситуація, за вашою інформацією, в Бахмуті, в Мар'їнці, що відбувається там і які настрої у військових, що говорять, ну, звісно, те, що не ще є відкриту інформацію. Ну, що Мар'їнка, що Бахмут, це одні, ну, це найважчий напрямок зараз на всій лінії зіткнення. В Бахмуті щодня проливається кров наших військовослужбовців, щодня є важко поранені, є хлопці на щиті, і це сумно, але це факт, який ми повинні прийняти, на жаль. Орки вмирають величезною кількістю, і дійсно вони зараз, як і раніше, і зараз продовжують штурмувати цим жуковським методом. Ура, в атаку, не підеш, тебе забаранять. В Мар'їнці і в третій, четвертій частині Бахмута не залишилось, ну в Мар'їнці взагалі не залишилось нічого, ніяких будівель. Дуже багато відео з дронів є, я думаю, ви обов'язково їх знайдете в інтернеті, подивитесь. Це зараз до телеглядачів звертаюсь. Все зруйноване, тобто місто стерте з лиця землі. Бахмут також повністю зруйнований, є там певні будівлі, які ще стоять. Тобто ворог не то, що, як вони там кажуть, ми захопили Бахмут, вони його зруйнували. Вони просто зайшли в зруйноване місто, і щоб зберегти життя наших хлопців, наших захисників, було прийнято рішення по чуть-чуть відкатуватись. Тобто це не означає, що ми там всі захисники України здають якісь позиції, що ми віддаємо Бахмут. Ні, Бахмут українське місто. Бахмут ніколи не буде і не стане Артемовським. Бахмут контролюється силами захисників України. Та частина, яка залишилась, яка жива, яка є хоча б з якимись будівлями. І всі спроби ворога взяти нас в оточення, в якесь оперативне або кільцеве оточення, перерізати трасу Константинівка і Бахмут, вони не вінчались якимось успіхом. Захисники сили оборони міцно та твердо тримають цей напрямок, тримають місто, тримають околиці, і там йдуть дуже-дуже важкі бої. Тобто важкі бої продовжуються, не дивлячись на оцю слякоть, не дивлячись на погоду, на надважкі умови, в яких перебувають наші захисники. Це постійні калюжі по коліна, болото, коли на чоботях просто по 2-3 кілограма багнюки, і ти ледве пересуваєшся. Коли в тебе тіло настільки вже втомлене, що ти іноді просто втрачаєш свідомість, падаєш там 20-30 хвилин, кімариш, тому що штурми йдуть раз за разом. За день може бути таке, що по 10, по 12 штурмів хлопці відбивають. І це надважкі умови і психологічні, тому що вмирає така кількість ворожої піхоти, ну, що деякі хлопці кажуть, ну, просто вже не можу їх вбивати, ну, лізуть і лізуть. При цьому напрямок надскладний. От саме східний напрямок весь, що ви упомянули, Мар'їнка, Бахмут, Курдюмівка, Андріївка, недалеко біля Деліївки, Азарянівка, оці всі, ті, що сполучає трасу, яка йде від Константинівки до Бахмуту, це надважкі ділянки, де стоять просто надзвичайно вмотивовані хлопці, просто леви війни, які не дають ворогу не те, що можливості закріпитися, не дають можливості навіть, знаєте, маленьку посадку. Вже ці близькі контакти йдуть за маленьку якусь посадку і її не віддають. Тобто, ну, дуже складно. Ви кажете, вони лізуть і лізуть. Я розумію, що російське командування не вважає людське, ну, як людське, життя російського солдата за якусь хоча б цінність. Там немає людей. Так, але
вони самі, які лізуть, вони не усвідомлюють, що вони просто прийшли сюди помирати і стати гарматним м'ясом. Чи можуть, от на вашу думку, людини військової, яка бачить ситуацію зсередини, чи можуть вони в якийсь момент усвідомити, ну, що їх просто використовують для того, щоб вони полягли тут в нашій землі, і просто взяти зброю, розвернутися і сказати там своїм командирам, що ми цього робити не будемо? Не вистачає духу, не вистачає хоробрості, ну і насправді у них не вистачає можливості. У них стоять дійсно заряди, які стоять за ними. І не... А це особливо стосується ПВК «Вагнерів». Всі там кричать, от ПВКшники красавці, немає там ніякої краси. У ПВКшника два шляхи. Або ти підеш вперед і є можливість, що тебе вб'ють або візьмуть в полон, або ти розвернешся, тебе 100% вб'ють. От 100% там обнуляють, як вони називаються, 100% особового складу, який повертається і не виконує бойове завдання. Тобто 10 військовослужбовців вийшло, вони вже не ходять, до речі, 10, вони іноді виходять 15-20, тобто групи більше, особливо на Бахмутському напрямку у них більші групи, для того, щоб хоча б якась маленька частина, яка виживе з цієї групи, змогла закопатися і утримати лінію. Якщо з цієї групи 2-3 військовослужбовця під страшною навалою наших стволів, тобто це може бути кулемет, це може бути там СРПГ постріли, або навіть АГС відпрацює, і когось поранить, навіть легко поранений, повертається, його обнуляють. Тобто там немає нічого святого, там немає церкви, там немає Бога, там немає людей, там тварі, от користуючись, просто не люди. У мене немає до цих людей якогось переживання, вони просто приходять, помирають, і, мабуть, так буде краще. Ні, це зрозуміло, просто хочеться зрозуміти, наскільки ця рабська натура в них закладена, наскільки глибоко. В генах, в ДНК, на підсвідомості. Все життя вони жили під кнутом, і вони нічого міняти не збираються. Я не хочу їх в чомусь звинувачувати, ні. Він раб, рабом і помре. Ми не були рабами, ми ніколи не будемо ними і не погодимося жити під таким кнутом, як вони живуть. Згадали ви вагнерівців. Росія активізувала наступ на Бахмут завдяки покращенню взаємодії між Міноборони РФ і групою Вагнера. Про це йдеться у огляді Міноборони Британії. Росія активізувала наступ на місто Бахмут Донецької області, оскільки сили Міністерства оборони Росії та групи Вагнера покращили взаємодію. Йдеться в огляді. А чим відрізняються ось ці ПВКшники від звичайних солдатів Міноборони? Чим відрізняється зек від офіцера? Йому нема чого втрачати, і тому нічого втрачати. У ПВК, ви ж самі так сказали, обнуляють і тих. У російській армії є от такий сорт гівна. Самий елітний, ну, в кавичках елітний, це зеки, які прибули, які не мають що втрачати. Він прибув, йому сказали наказ, іди виконує його, якщо він не виконає цей наказ, його просто вбивають. А з регулярними військами дійсно ситуація іноді більш складна, вони можуть повертатись, вони там більш досвідчених воїнів бережуть, особливо офіцерів. Офіцери у них високопрофесійні, які проходили багато військово, мають громадний військовий досвід, були в багатьох таких гарячих місцях. Це я впевнений в цьому. Навіть по радіоперехопленням, як вони спілкуються, можна чітко розпізнати, де це спілкується Вагнер і де спілкуються там ті ж самі, ну, ВДВшники, да, або більш структурна армія. Там і кодовані, і шифровані перемовини, і як вони надають інформацію. Там менше, ну, мати в будь-якому разі є на війні, але їх менше. Вони структурні і структурно діють. І артилерія працює більш досвідчена, і саме підтримка, вогнева підтримка більш досвідчена працює саме в регулярній армії. ПВК «Вагнер» набагато гірша підтримка, в них більше живої сили. Тобто вони просто валять піхоту. А ті прикривають, у них є АГС, у них є СПГ, у них є нормальні міномети, у них навіть піони є, піони 203 калібр, які тупо стріляє по будівлям, ну 203 калібр. Ну вони по будівлям просто стріляють. В вагнерівців спочатку ж були військові, які проходили воєнні кампанії,
досвідчені в Африці і так далі. Потім нагнали м'яса зони колонії зеків. Зараз ви бачите різницю, ну яка, який там можливо відсоток зеків і тих, хто мав до цього військовий досвід? Чи бачите ви це на полі бою? Плюс-мінус в кожній групі, ну не, це не можна назвати, зрівняємо з батальйоном. От є батальйон, в середньому там 300-400 військовослужбовців, це зеки, і плюс-мінус 20-30 це плюс-мінус якісь офіцери, ні, більше. 300 зеків, 50-60 тих людей, які стоять і пояснюють їм, куди їм треба піти і що їм треба зробити. При цьому є ще окремо люди, які стоять на другій лінії, і коли вони повертаються, не дають їм можливості повернутися. Там стріляють в повітря, кажуть, назад, назад не йди, йди вперед. Тому відношення, співвідношення професійних військових, які знають свою справу, не можна недооцінювати цих ж самих вагнерів. У них є досвідчені групи, вони залишились. Так, багато ранених, багато вбитих, але групи залишились, які вміють чітко виконати наказ, які знають, куди, як підповзти, як використати оцю знаєте, живу корову, яка просто лізе, оце стадо, яке просто відволікає, а вони можуть з флангів там врізатися і доставляти нам, ну, певні складнощі. При цьому аеророзвідка наших сил оборони України працює дуже круто. Всім аеророзвідникам, які стоять на цьому напрямку, великий респект. Класно відпрацьовують по живій силі ворога і скидами, і моніторять постійно передній край, щоб ворог не встигав підійти, і ми могли відпрацювати з артилерії, з мінометів, з іноді з танків, з АГСів, з СПГ, щоб не дати можливість нашим піхотинцям почувати себе дискомфортно. Але, на жаль, ну все-таки артилерійний голод на у нас є, і він продовжується. Тобто не так багато, як хотілося б. То ми не можемо використовувати всі наші стволи, ми не можемо стріляти нон-стопом так, як це робить російська підія. На жаль, у нас дефіцит. Висока ворогідність, що саме вагнера зняли це відео жахливе, яке було викладено декілька днів тому, розлетілося по телеграм-каналах, і ви розумієте, про яке відео я кажу. На вашу думку, це спосіб залякати, просто зажахати, або це просто збочені істоти, які отримують від цього задоволення, роблячи це і викладаючи це в мережу? Це не залякування. Всі оці їх спроби залякати українців, вони, ну, нівелюються, вони не залякують нас. Вони пробуджують нас на таку велику злобу, що хочеться просто бити цих мразів ще сильніше і мстити за всіх хлопців, які померли. Це спосіб залякати самих, можливо, тих же військовослужбовців, які хочуть здатися в полон. Он, ти бачиш, що ми з ними робимо, а з тобою будемо, вони будуть те ж саме робити. Ну ні, я не, ну, з нашої сторони такого не бачив. Ми, можливо, на жаль, можливо, не на жаль, підтримуємо конвенцію, працюємо як істинні військовослужбовці. Якщо людина здається вже в полон, ну вона здається в полон. Але оці тварини, які зробили це з нашим побратимом, всі військовослужбовці, які зараз боронять Україну, це наші побратими, це наші посестри, які стоять до останнього за соборність, за незалежність нашої країни, за всі її територіальні здобутки, які зараз за нами. Тому про цих я дуже сподіваюся, що я впевнений, я не сподіваюся, що слова Малюка, вони рано чи пізно здійсняться. Цих цю падаль ми знайдемо, і їм буде горе. Те, що вони зробили, це, ну, це наджахливо. Я, у мене слів немає. Я бачив дуже багато, побачив це відео. Не сказати, що я здивований. Ну, насправді я не здивований, я знаю, які це с***, але це, ну, це біль для нас. Це великий біль. Чи підтримуєте ви думку, що Україні потрібен свій український Мосад, який по, навіть по завершенню війни, після нашої перемоги, буде діставати воєнних злочинців, які катували, вбивали наших військовослужбовців, хлопців, дівчат, цивільних, дітей? Особисто моя думка, я зараз як військовослужбовець, так, нам потрібно знайти оцих всіх недолюдей, які не
не розуміють, або вони отримують від цього насолоду, або, як ви сказали, вони там щось хотіли доказати. Треба всіх знайти, треба всіх покарати. Ніхто не повинен бути безнаказаним. За це треба карати. Це злочин. Так робити не можна. І ті люди, рано чи пізно ми переможемо. Хто б що не казав, Україна переможе, Україна стане знову сильною, набагато сильнішою. Україна стане світовою державою, соборною, великою, квітучою. І як тільки це станеться, ми знайдемо кожного, хто робив це з нашими військовослужбовцями і не дотримувався військової там етики, не етики, певних правил, які треба використовувати на війні. Не можна такого робити. Ви сказали, рано чи пізно, звісно, хочеться, чим скоріше, тим краще, але ви бачите об'єктивну картину на полі бою, за вашою оцінкою. Як довго може тривати війна? Війна буде тривати не місяць, не два, не тиждень. Я не хотів би бути як там гадалка, як бабка Таро, яка розкидує, або там певна особа, яка там 2-3 тижні і все. Я вважаю, що це затягнеться, цей конфлікт не буде там швидкий. Я знаю, ну, в мене є підозри, що найближчим часом все-таки велику частину своїх територій ми відіб'ємо, це однозначно, після певної надходження військової техніки, яка йде нам по ленд-лізу, освоєння цієї техніки і коли ми почнемо її використовувати. Але я не сподіваюся, що це буде там півроку. Це рік, можливо, це плюс-мінус. І що ми маємо на увазі, ну, закінчення війни? Ми ж не маємо на увазі просто відвоювання наших територій. Тобто на відвоюванні території і повернення адмінкордонів 91-го року, я не думаю, що війна закінчиться. Я думаю, ви, якщо там певні люди не носять рожевих окулярів, також так не думають. Тобто це буде дуже складний процес саме перемоги України над Російською Федерацією. Зараз дуже багато військових, які знаходяться в Російській Федерації, їх оцих еліт, вони вже розуміють, що у них ситуація програшна, вони програють, вони сильно програють, вони уступають українцям на полі бою, вони уступають на світовій арені, вони втрачають економіку, вони втрачають колосальну кількість партнерів, які їх підтримували або там купували їх якісь товари. І вони розуміють, що їх кошти, які вони там, як знаєте, як Кощей над златом чахне, воно улітучується, воно пропадає. І вони розуміють, що зараз для них єдиний шанс – це плюс-мінус якесь перемир'я або там равенство, що от все, мир, давайте ми будемо там плюс-мінус в рівних положеннях. Ніяких рівних положень не може бути. Ні один військовий не скаже, що після того, що він бачив, що ми готові на якісь перемир'я, ми готові до репарацій. Ні, нам треба тільки перемога над цим нашим ворогом і готуватися ще сильніше, і готувати нашу армію, готувати наших людей, що більше такої ситуації не повторилось. Ми повинні вибудувати не тільки сильну країну, а й сильну армію, щоб через 5-10 років не мої діти, не мої внуки, не ваші там діти, внуки, ні в якому разі більше не брали зброю. І для цього ми повинні бути сильні. Це складне запитання, але все ж таки, як це зробити? Ось ми відбили кожен клаптик нашої землі. Ви всю вийшли на кордон 91-го року. Як і що треба зробити для того, щоб унеможливити повторний наступ Путіна, чи не Путіна, чи Путіна 2.0, який прийде замість нього? Економічні санкції, максимальна ембарго Російської Федерації, зміцнення нашої соборності, вивід, максимальна спроба на репарації з їх сторони, максимальна консолідація нашої нації в тому, що нам потрібна не тільки сильна країна всередині, а й сильна армія, щоб більше ворог не зміг на нас напасти. Тобто вся проблема, і чому так сталося, і чому... Ну, це особисто, знову-таки, особиста моя думка, чому так сталося і чому Росія напала, тому що у нас все-таки за останні роки з кожним роком країна по військовій справі ставала, ну, трошки слабішою, а ми повинні були розвиватися в цьому напрямку.
Ми повинні створювати не тільки сильну країну зсередини, а й військових, які будуть отримувати нормальну зарплатню, які будуть розуміти, що вони захищають, щоб не тільки люди військові це розуміли, а й цивільні, що мені є що боронити в цій країні, що в мене там працює бізнес, у мене там діти ходять в садочок, щоб нація була знову-таки консолідована. І для цього нам треба розвивати саме Україну, українську мову, українську літературу, щоб тут щось, знаєте, розвивалось, створювалось, працював якийсь бізнес, який через деякий час стане вже на світову арену, щоб працювали товари, які ми будемо не тільки імпортувати до нас, а й займатися експортом. Це дуже важливо. У нас багато родюча земля, у нас багато ресурсів, які ми просто повинні використовувати. А для цього повинна бути єдність нації. Для цього не повинно бути кормушок. Ну, знову таки, особиста моя думка. Ці кормушки треба вбирати, щоб люди були на благо країни. І тоді в нас все буде прекрасно. Що кажуть військові щодо ініціативи, проєкту, точніше, постанови, які внесли в Верховну Раду, яка тимчасово блокує повернення виплат військовим в тилу в розмірі 30 тисяч гривень. Ця інформація дає на сайті Ради. Проєкт постанови пропонується скасувати рішення нардепів, які 10 квітня схвалили повернення виплат 30 тисяч гривень для військових у тилу. Що кажуть ваші побратими з цього приводу? Дивіться, у багатьох, я зараз трошки здалеку зайду, у багатьох військових, які були на передовій, і вони повертаються, є певні проблеми. Це проблеми зі здоров'ям, проблеми з сім'єю, проблеми з фінансами. 20-30 тисяч для жителів крупних міст – це, ні, ну, вибачайте, ні про що. Коли у людини двоє дітей, от в мене двоє дітей, садочок, продукти, там, квартири, квартплати, це дуже мало. І ті люди, які вважають, що військовому, який сидить там після ротації, приїздить в мирне місто, 20 тисяч достатньо, я хочу на цього депутата подивитися, хай він візьме цю двадцятку і проживе. Просто хай проживе. Всі мої побратими, які я вважаю, що двадцятка, тридцятка, це, ну, це смішно. Це дуже смішно, це мало. І ми на початку війни, коли всі добровольці пішли захищати свою країну, ми не піднімали тему оплати. Нам було все одно. Але зараз, будемо відверті, та сума, яка платиться військовим в тилу, або там навіть на передовій 100 тисяч, просто треба розбити, що військовий працює 24 години. У нього немає вільного часу. Він постійно сидить під обстрілами і ризикує щодня, щохвилини своїм життям. І якщо наші улюблені депутати вважають, що 100-120 тисяч на передовій або тридцятка в тилу – це достойна оплата, ризикуючи своїм життям, я готовий взяти його, показати, що таке бути на передовій. Тому всі військовослужбовці зараз трошки негодують тим, що нам забрали 30 тисяч, тим, що не вистачає коштів, щоб прокормити свою сім'ю, заплатити за оренду, заплатити за садочок і хоч якось одягнути дружину або дітей. Я певен, що там вільну хвилину ви з побратимами розмовляєте про майбутнє, яким буде життя після перемоги, якою буде Україна після перемоги. Дуже хочеться вірити, да, що процес відновлення і Захід нам і допоможе, і репарації з Росії, ці гроші теж потрібні для відновлення інфраструктури, і промисловості і так далі. А які складнощі і ризики ви бачите, з чим ми можемо стикнутися після перемоги? Ось ми перемогли, відсвяткували, а потім починається буденне життя відновлення України, і ось з чим ми стикнемось, на вашу думку, з якими складнощами і ризиками? Перші проблеми, які будуть, це повернення військовослужбовців в цивільне життя. Це сама велика проблема. Можливо, деякі цього не розуміють, можливо, деякі це вже зрозуміли, коли їх там родичі або друзі, знайомі приїхали з передової і, знаєте, занурились в цивільне життя. Багато ПТСРів, багато проблем зі здоров'ям, і цих людей треба підтримувати. І це одна із основних проблем. Буде дуже багато військових, які повернуться, і, ну, їм треба чимось буде займатися.
Тому треба буде влаштовувати їм якісь, знаєте, такі міні-групи і працювати з ними. Потрібно будуть центри, які будуть допомагати військовим. Не тому, що у них якісь там, вони якісь не такі, а тільки тому, що вони багато чого бачили, чого цивільні, ну, на жаль, ніколи не зрозуміють. І з цим будуть певні складнощі. Складнощі будуть з... Це не складнощі, це буде мега круто, і в нас дуже багато чого поміняється, коли ми зрозуміємо, що ми переможці, і будемо вести себе як переможці. Ми переможемо, і ментальність, знаєте, наших українців дуже сильно зміниться. Це нам сильно допоможе. Це не буде проблемою, це буде тільки плюсом. З поганого, що треба буде дуже багато міст відбудовувати, і багатьох забезпечувати квадратними метрами. Багато людей лишилося всього. Все, що вони... збирали докупки, так приносили додому, його зараз немає. Воно зруйноване, воно знищене, воно захоплене ворогом, або його взагалі немає. Тому цим людям також треба буде підтримка, треба буде допомога. Розвивати наше українське, от що нам треба. У нас не буде складнощів, будуть проблеми тимчасові, але вони будуть вирішуватися. Задачі, да, задачі, які треба буде вирішувати. Задачі. А ще одна проблема, задача, яка постане перед нами, це повернення родин, жінок, дітей, які зараз знаходяться за кордоном. І, як ви правильно сказали, зокрема тим, кому повертатися нема куди. Вщент розбиті міста є повністю, є там райони, є люди, яким просто... там половину їхньої будівлі рознесло або під'їзд, або втратили вони своїх близьких і теж нема до кого повертатися. Як з цим владнати? Я розумію, що це, можливо, складне питання, але ми маємо проговорювати його вже зараз для того, щоб розуміти, як його вирішувати. На жаль, я як військовий зараз, ну, я не знаю, що зробити, щоб максимальна кількість українців повернулася. Треба зробити так, щоб їм тут жилось краще, ніж там, де вони зараз живуть. І тоді всі українці повернуться. Тобто немає тих людей, які, знаєте, з хорошого місця будуть тікати. Як тільки у нас в країні стане тихо, мирно, спокійно, людина буде впевнена, що її дитина буде ходити в садочок, що в неї буде робота, що в неї є розвиток, що вона може тут, знаєте, створювати бізнес, відкривати. Ніхто не прийде до неї і не скаже ділись, як це, ну, будемо відверті, було там раніше. Все буде круто, максимальна кількість українців повернеться. Я спілкуюся з багатьма людьми, які виїхали. Кажуть, краще, ніж в Україні, ніде немає. Ментальність зовсім інша. У нас ми дружелюбні, ми привітливі, ми це обнімашки, там, рукопожаття. В других країнах трошки по-іншому. Тому багато моїх знайомих просто кажуть, я готовий повернутися, я забираю там дружину, дитину, як тільки мир настає. І це круто. Я думаю, більшість українців, ну, справжніх українців, повернеться і буде відбудовувати нашу країну. Допомагати нам. Це важливо. Погоджуюсь з вами, пане Євгенію. Дякую вам ще раз за цю розмову і за вашу службу, за те, що ризикуючи життям і здоров'ям, ви зараз бороните наше майбутнє, майбутнє наших дітей. Дякую вам. Маленьке доповнення, така ремарочка. Всі, хто нас зараз дивляться, я впевнений, є прекрасні воїни, прекрасні дівчата, хлопці, які готові боронити свою країну. Я б хотів би до вас всіх звернутися. Саме наш батальйон «Свобода» 4-ї бригади оперативного призначення, це гвардія наступу «Рубіж», зараз шукає вмотивованих добровольців, людей, які готові разом з нами боронити країну. Ви нам потрібні, тому якщо є бажаючі, шукайте мене в Фейсбуці і з радістю приєднуйтесь. Все у нас є, і підготовка, і одежа, і амуніція. Навчимо, покажемо, розповімо. Нам просто треба люди, які хочуть боронити свою країну і знищувати цю падаль, яка до нас прийшла. Тому слава Україна, друзі, приєднуйтесь, буду дуже радий. Героям слава, Євгенію, я хочу вас попросити дати мені посилання, лінк, ми зараз про це з вами проговоримо, я залишу його під відео. В описі під відео для того, щоб глядачі, які забажають приєднатися до вас, швидше це могли зробити.
Дякую. Тому, друзі, шукайте посилання під відео, і все буде Україна. Дякую.